Так, всім привіт. Ми тут зараз закріпляємося. Ти сюди знімаєш? У нас журналістське розслідування. Це просто якби відеофіксація про всяк випадок, щоб було. Ми зараз на заправці БРСМ. Що ми довідались? Ми довідались про доти. Що тут десь є доти потужні і зараз їдемо їх шманати. Так, Тутант, Тимур і Троєчка. Троєчка в нас за... Не за кого, поїхали, ребята, поїхали. Ми, кожна минута береже нам бензин у голові. А я бак закрив? Не треба тобі закривати бак. Він не витече через верх. Головне, щоб бак був не пробитий. Ні, ну можна світло виключати. Яке? Ти що, в очі світить? Все. Ну то треба тобі погасити його. Це? Давай гасимо. Ні, оце я думаю. А нащо той гасити? Так, воно тут походить, десь має кліпнутись. Гадав, не вгадав. Все, кіно закінчилося. От, ну коротше, таке. От, на, будеш за оператора хоча б. Я ж за водія. Страшно, правда? Всім страшно. Оператором буде. Чи дивиться аккаунт води? Да. Так, добре, ставимо поки що на паузу. Їдемо. Наш серіал. Їдемо в Бурянчик.